Тульчинська амбулаторія знаходиться на першому поверсі житлового будинку вже понад 40 років. Завідуюча медичним закладом каже, сюди приходять тільки ті пацієнти, які в змозі піднятися сходами. До інших медики змушені навідуватися самі, що значно ускладнює процес надання медичних послуг. Той, хто може прийти, добратися, скажімо, здачі аналізів, кардіограми, то, що є безпосередньо в амбулаторії, люди, скажімо, здатні фізично це подолати, так? Люди маломобільні, скажімо, слабі здоров'я, я вже не говорю колясочники, ті, що є безпосередньо, добратися до амбулаторії, до таких, скажімо, як лабораторне обстеження, кардіограма, фізпроцедури, коли у нас був кабінет, не змогли. Все обслуговування велося на дільниці безпосередньо лікарем вдома. Необхідність у безперешкодному забезпеченні населення до приміщення амбулаторії наразі стоїть дуже гостро, каже пані Оксана. Щоб у 2021 році укласти договір з Національною службою здоров'я України, медичні заклади повинні відповідати 5 важливим критеріям. Один з яких – забезпечити фізичну доступність для осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення до своїх будівель. Амбулаторії, які не можуть забезпечити відповідних умов, не зможуть надавати медичні послуги. Пандус зробити тут по технічним умовам будівельним також важко. Я так розумію, тому що тут вже були будівельники, вони оглядали, вони приймали якісь рішення. Є думка про підйомник. Це було б, я думаю, і по об'єму, і по цьому нашого приміщення було б ідеально зробити. І це буде нам сприяти у укладенню договору з НСЗУ для продовження, для ліцензування роботи амбулаторії. Найближчим часом вертикальний підйомник повинні встановити, однак у вказані терміни, на жаль, вони не вкладаються, каже виконуюча обов'язки директора КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Кольчинської селищної ради. Для продовження договору з НСЗУ основною умовою є доступ інвалідів та маломобільних груп населення до будівель, де проводиться господарська діяльність медичної практики. Так як наше приміщення Кончинської амбулаторії є житловий будинок, тому основне, найбільш альтернативне рішення, прийнятою Кончинською селищною радою, було встановлення вертикального підйомника. Невиконання цієї умови ставить під загрозу долю не тільки Кольчинської амбулаторії, додає пані Крістіна. До нашого КМП в майбутньому буде відноситися ще й Кленовецька амбулаторія, а також Пузніковецька амбулаторія. Так як Пузніковецька амбулаторія взагалі знаходиться на другому поверсі, і тому нами також було прийнято для встановлення також підйомника, але підйомник вже буде вертикальний. Але там є велика сума, тому для встановлення того підйомника повинен пройти певний термін, тобто проведення певна тендерна процедура, а то всі ми знаємо, то є також час. Голова Кольчинської територіальної громади додає, після нового адміністративного поділу заклади освіти та медицини Мукачівської районної ради перейшли на баланс місцевих органів влади, після чого у цих ОТГ було створено центр надання первинної медико-санітарної допомоги. Однак для отримання ліцензії та укладання договорів медиків цих центрів з НСЗУ потрібно близько 6 місяців. Рішення районної ради було правонаступником ліцензії, де засновником був Мукачівська районна рада, а прописані вони були в Лучках. Правонаступником стала тільки Великолучківська сільська рада. До сьогоднішнього дня Великі Лучки не прийняли це надання первинної медико-санітарної допомоги. І все йде до того, що з 1 квітня медики остануться без зарплати раз і без права надавати первинну медико-санітарну допомогу. Пан Миколу додає, аби медики не залишилися без заробітної плати, а населення без можливості отримувати лікарську допомогу, у ситуацію повинен втрутитися Кабмін. Думаю, ситуацію може поміняти лише Кабмін на сьогоднішній день, тобто внести зміни в закон про ліцензування, щоб правонаступниками стали цієї ліцензії, не як в законі, лише може бути одна фізична особа чи юридична, а всі, які створені об'єднані територіальні громади.
Тоді було б ноль проблем, ми б в темпі могли за короткий період все зробити.